Урочисте перерізання червоної стрічки та оплески вдячних жителів. Саме так сьогодні відкривали роботу нової насосної станції у мікрорайоні Сонячний. Працює вона за принципом брустверної установки, тобто постійно підтримує заданий тиск. В настоящее время давление выставлено на аппаратуре 3,5 атмосферы. Но это достаточно для того, чтобы обеспечить все дома микрорайона Солнечный. У нас тут есть 2 9-этажных дома. Значит, насосная работает уже третьи сутки. Может, кто-то и не почувствовал с вами. Так что ночью включайте, просыпайтесь, вода идет. Готувалися до цього моменту з минулого року. Міняли підвідну мережу. І ще попереду заміна трубопроводу в районі 1-го та 4-го будинків. Матеріали є. Придбання їх, так само як і насосної станції, стало можливим завдяки коштам із міського бюджету. Затрати на насосну складають порядка 290 тисяч, що планується освоїти порядка 200 тисяч, та на заміну магістрального водовода 315 мм мікрорайону Сонячний, порядка 180 метрів. Труба вже отримана, роботи будуть виконані буквально в течі 2 тижнів. Звичайно ж, до запуску цілодобового водопостачання у мікрорайоні Сонячний було прикладено максимум зусиль. Прежде всего, это еще одна победа властей, коммунальщиков города и непосредственно, конечно, депутатского корпуса в увеличении качества жизни людей. І серед жителів не залишилися непоміченими приємні зміни у графіку подачі холодної води. Адже тепер не доводиться очікувати визначених годин для вирішення своїх господарських справ. Днем постирать, включить машинку, можно все делать днем. Мы же пенсионеры дома, а то вечером большая нагрузка, обычно стирали вечером всегда. А сейчас очень хорошо делали. Працює насосна станція повністю в автоматичному режимі. І це значно полегшує роботу комунальників. Насосная станция, она работает в режиме, у нее нету. Она вот задан ей режим, она работает. Вот уже сегодня 2,5 дня мы наблюдаем, работает, сама переходит. Ну, автоматически все это она делает. Никаких, абсолютно так тихо, непривычно, новое все, здорово. За словами директора водоканалу, цілодобове водопостачання ніяк не позначиться на вартості послуги. А новітнє обладнання дозволить отримувати чіткий аналіз споживання рідини по мікрорайону завдяки встановленим водомірам. Тепер ми розуміємо чітко, скільки метрів кубічних води поступає на даний мікрорайон. Ми розуміємо, що в мікрорайоні Сонячний 23 жилих дома. Є ще, помимо прочої організації, будуть встановлені в перспективі водоміри, планується на дом. Таким образом, точно розуміти, де у нас утечка, або це несанкціонований розход води. Наступний у черзі на цілодобове водопостачання – мікрорайон Шахтарський, де новий насос планують запустити вже до кінця липня.